Що ж, якщо ви так пустилися берега, що потрапили до магазину у передсвяткові дні, то цілком можливо, що ви там зустрічали ось цю рослину. І зараз ми про неї поговоримо. Так, щороку пуансетія стає все популярнішою у Україні. Мій останній візит у Сільпо нагадував плавання в океані пуансетій. Рослина належить до роду молочай і називається латинською мовою «Euphorbia pulcherrima», що означає «молочай найгарніший». А тривіальна назва вшановує Джоеля Пуансета, ботаніка та напівставочки першого посла Сполучених Штатів у Мексиці, який сприяв інтродукції виду у США у 1820-х роках. Дикі пуансетії трапляються від Мексики до Південної Гватемали, тяжіючи до гір неподалік Тихого океану. Однак одна популяція в мексиканському штаті Гереро існує в значно континентальніших умовах і вважається родиночальником більшості культурних пуансетій. Дикі популяції дуже фрагментовані через знищення характерних оселищ видів. Пуансетії вирощували ще ацтеки заради використання в традиційній медицині. А тепер рослини почали асоціюватися з Різдвом і просто через це стали популярними декоративними штуками. Їх ставлять всюди. Щороку у США за 6 тижнів продається приблизно 70 мільйонів пуансетій багатьох сортів. Для того, щоб стати символом Різдва, рослині було достатньо мати, крім зелених листків, яскраво забарвлені в червоний колір перелистки. Вони й приваблюють запилювачів, адже самі квітки – ще ті скромники. Асоціювати рослину з Різдвом почали в Мексиці в 16 столітті, де легенди розповідають про дівчину, яку зазвичай називають Пепіта або Марія. Вона була занадто бідною, щоб зробити подарунок церкві на святкування дня народження Ісуса. Вона все ж зібрала бур'яни з узбіччя дороги та розмістила їх перед вівтарем церкви. Але бур'яни перетворились на пуансетії. Для багатьох людей візерунок жилкування листя символізує Віфлеємську зірку, а червоний колір представляє розп'яття. Пуансетії – це популярні різдвяні прикраси в будинках, церквах, офісах та в інших місцях по всій Північній Америці в результаті великої маркетингової компанії родини Екке, яка розпочала доставку безкоштовних пуансетій до телевізійних станцій для використання в ефірі. А тепер родина продає 70% від усіх тих 70 мільйонів пуансетій по всьому світу. Ось що значить вдала популяризація рослин. Дуже файно, і ми задоволені. Рослина відома своїми звинуваченнями у токсичності. У 1919 році ходила міська легенда про те, що дворічна дитина з'їла листок пуансетії та померла. Досліднику отруйних рослин пану Арнольду було досить такого переконливого доказу, як чутки, і він навіть помістив рослину до книги отруйних рослин. Продовжила фестиваль фейків FDA, яка в своєму бюлетні навіть написала, що один листок пуансетії може вбити людину і знищити за день їжачків стільки, скільки важить сам. Про їжачків це я додав, це неправда. У штаті Північна Кароліна навіть була заборона вирощувати рослину у будинках для літніх людей. Коли науковці вирішили перевірити отруйність на щурах, то зіткнулись з певними труднощами. Доза еквівалентна 500 листків не викликала жодних помітних ефектів. Але це не значить, що треба кришити пуансетію у салат. Хоч для багатьох людей та тварин споживання листків минає непомітно, але надмірне слиновиділення, нудота та діарея можуть стати наслідками потрапляння рослини у шлунково-кишковий тракт. А подібні ефекти ж можна просто викликати банальним вмиканням телевізора, то краще зекономити на пуансетіях. Їх справді варто економити, тому що часто купівля пуансетій перетворюється на квиток у один кінець. Часто пуансетії радують людей, але згодом, іноді навіть під час новорічних свят, починає рослина втрачати свої листочки. Для людини це сигнал, що рослина померла і вона відправляється на смітник. Це досить таки прикро, і тому якщо ви хочете
хочете продовжити життя своєї планцеті, насправді вам доведеться заморочитися. Тому з купівлею цієї рослини до вас, як говорив дядько Бен, приходить велика відповідальність. Розгапликуйте цей гаплик! Щоб рослина простояла у вас довше, то не забувайте її оприскувати. Не забувайте додати їй трішки вологості, тому що в умовах теплих квартир, а також у умовах пересушеного повітря, планцетія почуває себе недобре. Проте, коли цвітіння завершиться, планцетія все одно скине свої квітки, як би ви над нею не танцювали. І це нормально, рослині потрібний стан спокою. Коли планцетія оголилася, можете зрізати її найтонші частини пагона і поставити у притінене, сухе, прохолодне місце. Не давайте ґрунту в цей час повністю пересихати, іноді дуже рідко, періодично його зволожуйте. Дайте відпочити рослині щонайменше півтора місяця. Після цього почніть полив знову, можете підживити горщик за допомогою універсальних добрив. Коли ви побачили, що бруньки починають набубнявити, рослина прокинулася, то настав час змінити їй ґрунтову суміш, додати свіженького субстрату, перемістити у новий горщик, організувати дренаж для неї, поставити на сонячне місце і не забувати нормально поливати. Після того ми продовжуємо ось такий стандартний догляд аж до кінця жовтня. А в кінці жовтня варто задуматися над тим, щоб планцетія знову перетворилася на ось цю різдвяну квітку, тобто отримала червоні прилистки. Для цього доведеться заморочитися знову, тому що вам треба починати на 14 годин на добу ставити рослину у темне місце. Для цього треба робити це періодично. Можна скористатися темною шафою, можна банально якийсь темний пакет ставити над нею і контролювати те, щоб у рослини було вдосталь води і доступ повітря був нормальний. Саме цей процес дозволить закластися квітковим брунькам і дозволить утворити ось ці яскраві приквітки. Ось така примхлива рослина. А примхлива довкола ботаніка просить вас поставити полик з цьому відео, написати компліментарний коментар, у якому можете вказати взагалі, бачили коли-небудь планцетію, була вона у вас у гостях, чи можливо зараз є. Не забувайте також про те, що ви можете поширити це відео до найближчої до вас розкладки із рослинами-символами зимових свят. Не забувайте також про те, що можна підтримати наш канал фінансово за допомогою сервісу Patreon, банківська картка, купівля моєї нової книги «Рослини прибульці», купівля моєї старої книги «Фрукти проти овочів». І головне, зустрінемось уже невдовзі. А на цьому я дякую усім чудовим людям, які підтримують наш канал фінансово. Я щиро прошу вибачення, що іноді не встигаю оновляти перелік патронів. Дякую вам за підтримку, я пам'ятаю про всіх вас і всім вам дуже дякую.